програма «Парк культури» дізналася, що Харків відвідає відомий художник та світська особа Ніка Сафронов. Тож ми приїхали сюди, у Харківський аеропорт, для того, щоб зустріти його, як це й годиться. Ми не з собою табличка з його ім'ям Ніка Сафронов, для того, щоб він міг нас пізнати. Мене за спиною знаходиться мінімум 50 осіб фанатів, які також хочуть привітати улюбленого митця. Також його сьогодні будуть зустрічати з хлібом, з сіллю, все, як належить в українських традиціях. Ніка Сафронов прибув у Харків з Москви у супроводі своєї команди помічників та сина Луки. На сходах VIP-терміналу Харківського аеропорту його зустрічали журналісти, шанувальники та представники обласного центру культури та мистецтва, який став площадкою для експозиції відомого митця. Я з удовольствием сюди прилетів, щоб пообщатися з друзями і посвятити своє іскусство цьому місту. Привітавшись із фанатами, Нікас вирішив оглядати зали галереї та подивитись, як проходить процес підготовки до відкриття, яке було заплановано на наступний день. Тут Нікаса приймали як рідного, провели екскурсію по галереї, заспівали народні композиції, пригостили караваями сіллю. Після візиту в музей художник відправився на численні інтерв'ю із майже усіма засобами масової інформації Харкова. Журналістів цікавило усе – як скандальні випадки з життя Сафронова, так і питання особливого стилю живопису Нікаса, яким він називає «Dream Vision». Зроблено, так скажемо, в стилі імпресіоністів на многослойності красочних слоїв. І кожен слой має свої якісь необычні ефекти. Називається «Dream Vision», як би сон за 15 минут до пробуждення, коли ти ще пам'ятаєш, этот сон, но он уже размывается, проснувшись. Вот это вот размытое состояние легкого воспоминания. Вот уникальность просто, никто не знает, как это делается мною. Но это эксперименты, у меня много экспериментов, и они разные. Спілкування із пресою продовжувалось майже до вечора. У супроводі парку культури Нікас Сафронов відвідав декілька місцевих телеканалів, після чого відправився презентувати своє мистецтво на одному з світських вечорів міста. Ось на цьому автомобілі ми з Нікасом Сафроновим об'їхали майже весь Харків. Нам вдалося пожити один день зірковим життям. Але це ще не все. Завтра у Нікаса Сафронова відкриття його виставки у Харкові. І, звичайно ж, програма «Парк культури» розкаже вам все найцікавіше. Наступного дня відбулося гучне відкриття персональної виставки Нікаса Сафронова в трьох виставкових залах Харківського обласного центру культури та мистецтва. До експозиції увійшли понад 80 робіт, виконаних у різних техніках, стилях та жанрах. Особливу увагу глядачів пригортала, звичайно ж, серія портретів відомих людей, яка є візитною карткою художника. Експозиція працюватиме до 26 травня. Тоді ж Нікас Сафронов приїде до Харкова на запланований тут творчий вечір його 20-річного сина Луки, переможця міжнародних конкурсів піаністів.